Дорогою на роботу вінничанин Сергій Андріянов здійснив важливу місію, на яку чекав майже півроку. Я проголосував за проєкт по будівництву нового великого спортивного майданчика. Місто повинно розвиватись, нехай процвітає. Їх 36, і вони кинули виклик сотням тисяч містян. У Вінниці почались батли проєктів загальноміського конкурсу «Бюджет громадських ініціатив». В місті вже вп'яте відбувається такий класний конкурс, як «Бюджет громадських ініціатив». Зараз у нас етап голосування. В цьому році надійшло 67 проєктів. Два проєкти одразу зняли, інший проєкт зняли під час оцінювання. І ще от зараз ми вже маємо на етапі голосування 36 проєктів. Після оцінки це 28 великих, 8 малих. Цьогоріч містянам пропонують кілька способів віддати свій голос – онлайн, паперовому вигляді в одному з чотирьох прозорих офісів та в 14 бібліотеках Вінниці і в одній в Десні. Ми розробили таку чудову ідею, що можна проголосувати через термінали Приватбанку, тому що саме на платформі голосується через Приват24, так, через картку Привату та Ощадбанку, через Банк ID і через електронний цифровий підпис, тому в цьому році ще додавались термінали. Завдяки бюджету громадських ініціатив спальні райони Вінниці перетворюються на сучасні, креативні та популярні серед вінничан простори. Це, зокрема, друге життя. Життя родинного озера та створення літнього театру на Тяжилові, комфортна зона відпочинку на Волошковій, мегагірки в районі олійно-жирового комбінату, сучасне футбольно-баскетбольне поле біля школи номер 22. З найсвіжішого – видання книги «Легенди та історії Вінниці». Її автор – письменник Михайло Пащенко. Зізнається, до участі у проєкті оббив не один поріг, а мрія видати книгу про загадкову Вінницю збулась лише після перемоги у конкурсі. Це книга не моя, а це книга народна. Народна книга вінничан. Можна так і назвати, так? Дивіться, скільки приймало участь. Одних збирав, других шукав я. Бібліотека мені допомагала, бо тому що бібліотека – це інформаційний центр. Не було б цього проєкту, я не знаю, чи була б книга. Проголосувати за вподобані ідеї можна до 15 жовтня. Одразу за два великих і два малих проекти. Ті, що отримають найбільшу підтримку вінничан, реалізують в 2020 році. На це з міського бюджету планують витратити 7 мільйонів гривень. Ірина Корж, Олег Літвінцев, новини телеканал «Біта».